Вижив після удару струмом у 6 тисяч вольт. У Кривому Розі через тіло 7-річного школяра, якому закортіло залізти на електроопору, пройшов надпотужний електричний розряд. Якимось дивом дитина вціліла. Нині малий пацієнт із опіками рук та ніг у реанімації. Але медики запевняють, хлопчина, що народився у сорочці, швидко одужає. Вже за тиждень він зможе сісти за парту. Історія зі щасливим фіналом просто зараз. Максиму 13. В той день, коли його двоюрідного брата вдарило струмом, хлопець був поруч. Школяр пригадує, вони прийшли до покинутого будинку на сусідній вулиці. В ньому, мовляв, оселилися цуценята, і підлітки вирішили їх забрати собі. Втілити задумане одразу заважав високий паркан. Аби оглянути місцину згори, 7-річний Сашко поліз на сусідню електроопору. Кажуть, він хоче залізти на стовп, подивитися на фонтан і на шинков. Я кажу, не треба залазити, тому і током ударить. Це больно буде. Він каже, не ударить, взяв далі поліз. Він долез до три тарілки, доткнувся до одної і током ударило його. На галас неповнолітніх позбігалися налякані сусіди. Глянувши вгору, дорослі отетеріли. На верхівці 10-метрової металевої конструкції стояла дитина. Руки та ноги школяра тремтіли. Щось закрик. Ну, як діти йдуть із школи чи що. Ну, от. А потім обратили увагу, крик повторився і такий. Да. Тоді вискочила сусідка, і ми вискочили з сином. Бачимо, підбирається він повище. Ну, звісно, стали кричати, ругатися. Диво, але після удару струмом в 6 тисяч вольт Сашко лишився живим і навіть спромігся сам злізти з електроопори. Від допомоги, яку пропонували свідки події, школяр відмовився і разом із друзями пішов додому. Ба більше, витівку із напругою хлопчаки намагалися приховати від дорослих. Втім, дідусь, побачивши на руках та нозі онука опіки, негайно викликав швидку і цим врятував його від ускладнень. Госпіталізовано в відділенні дитячої реанімації під наблюдення. Значить, произведена первична обробка поверхності. На даний момент состояние ребенка стабільне. За фактом нещасного випадку в поліції вже відкрили кримінальне провадження. Втім, кого саме притягатимуть до відповідальності, і досі не зрозуміло. Даний факт було зареєстровано до журналу єдиного обліку. Вжиті всі необхідні заходи щодо встановлення відповідальної особи. Найбільше запитань у слідчих до батьків постраждалого Сашка. Мовляв, недостатньо приділяли увагу вихованню. Прежде всего нужно научить ребенка, что запрещается находиться на территории на расстоянии 2 метра от линии электропередач. Пусть родители также обращают внимание и показывают знаки безопасности, предупреждающие знаки, которые находятся на всех электроустановках. Заходів, спрямованих на безпеку життєдіяльності у школах, чимало, але вони лише частина виховної роботи. Слід пам'ятати, для будь-якої дитини головні педагоги в житті – батьки. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.